Легенда про мак. Народна легенда. Легенда на Дніпрянщини. Було це давно-давно, коли ще на нашу землю нападали кочівники-печеніги. В одному місті жили дуже вродливі дівчата. Дізналися про це печеніги і вирішили захопити дівчат у полон. Підстерегли вони, коли загін воїнів залишив місто і пішов у похід, та й оточили місто з усіх сторін. Зрозуміли дівчата, що їх візьмуть у полон чужинці, і вирішили врятуватися, утекти з міста через підземний хід. Вийшли вони на широке зелене поле і кинулися тікати до лісу. Та побачили їх вороги і оточили. І звернулася тоді найвродливіша дівчина, донька воєводи, із проханням до матінки землі. «Матінко земле, врятуй нас від неволі, від життя страшного в полоні печенігів-нечистивців. Допоможи нам знищити їх!» І зглянулася земля матінка на сльози дівчат-полонянок. Тільки доторкнеться до дівчини печеніг, як вона стає квіткою маком, червоною, як жар, і красивою, як самі дівчата. Так і не змогли вороги захопити в полон жодної дівчини. Потомилися печеніги і вирішили спочити. Та тільки розсідлали коней і лягли на землю, як поснули непробудним сном. Це квіти дівчата наклали на них сон дрімоту. Рано вранці поверталися з походу воїни. І побачили вони червону, як жар, долину маків, а біля них – сплячих ворогів-печенігів. Кинулися вони на печенігів і здолали їх усіх. І коли воїни здобули перемогу, кожна квітка маку ожила і стала дівчиною. У руках дівчата тримали червоні квіти маку, які подарували воїнам-визволителям. І земля-матінка – залишила на згадку про цей бій квіти маку. Вони щороку виростають на цій долині і радують людей своєю красою.